Скажу відверто і щиро, нам надзвичайно повезло, що сьогодні в нас працює, тісно співпрацює з адміністрацією, з класними керівниками, поліцейський офіцер громади, який протягом тижня один чи два рази відвідує школи, дзвонить мені як керівнику закладу, проводить бесіди з дітьми у цьому ж приміщенні, знайомить із тими законодавчими актами, з тим, як повинні поводити діти в вечірній час, і робить все для того, щоб Кислицька школа і її вихованці були достойними громадянами нашої країни. Починаючи з 2021 року, в нашій Сап'янівській сільській громаді з'явилися поліцейські громади. Співдіяльність адміністрації закладів освіти та поліцейських офіцерів громади зараз проводиться на дуже високому рівні. Поліцейські офіцери громади постійно працюють з дітьми з різних тем. А саме це правила, виконання правил дорожнього руху. Наступне – це наведення правопорядку у закладах освіти та на селі. І робота відзначається як якісна, висока. Іде це така співпраця поліпшує наше життя у вихованні підростаючого покоління. Адміністрація Старокрасівського закладу дуже дякує за плідну співпрацю поліцейським офіцерам громади. І що вони завжди своє надійне плечо підставлять адміністрації закладу, вчителям, батькам у вирішенні будь-якого питання.